Не бути звіром. Зоозахисники з усієї України вийшли на марші, аби привернути увагу до проблем тварин. Кажуть, ситуація у нас набагато гірша, ніж у решті країн Європи. Подробиці у наступному матеріалі. Це Джулія. Кілька років тому господарі залишили її на трасі неподалік Ужгорода. Кволу та безпомічну собаку знайшла Анна. Я її забрала. Спочатку вона мені повністю не довіряла, тобто вона навіть до мене не підходила. Боялася всього на світі. Тобто собака довгий час знаходилася сама. І потрошку вона почала мені довіряти. Це член сім'ї, по-перше. По-друге, вона дуже хороший друг. Викидають на вулицю, не доглядають за тваринами чи просто знущаються в цирках, дельфінаріях, притравочних станціях чи хутрових фермах. Тваринам-безхатькам в Україні доводиться нелегко, кажуть зоозахисники. Сьогодні по всій країні проходять марші, аби привернути увагу до захисту братів наших менших. Закарпаття, за гумані! Ліс без мисливців. Таке гасло звучало від зоозахисників на Закарпатті. Тут досі працюють браконьєри. Вони знищують рідкісну карпатську рись та ведмедів. Ви знаєте, я вважаю, що це дуже важливо. Важливо навіть не для взрослих, а для наших діток, яких ми вчимо добру, наверное, какой-то ответственности, какой-то заботе. Эти животные не могут себе заработать. Цирк без тварин. У Кропивницькому півроку тому заборонили використовувати тварин у циркових постановках. Тепер просять підтримати ініціативу на державному рівні. Вулицями міста пройшла хода з проханням заборонити експлуатацію тварин в розважальних наукових цілях та знищення їх задля хутра. Підписали звернення до президента та уряду. Така гордість була за місто. Тому що це вже назріло. Люди бачать, як шапітоці гастролюють і як тварини виглядають цих шапіто. Це не може бути нормальні умови для їх існування, тому що вони роками їздять у цих вагончиках, вже в залізних, в жарі, в холоді. Більше сотні жителів прийшли на акцію і у Чернівцях. Зоозахисники взяли з собою домашніх улюбленців – собак, кішок, морських свинок і навіть коней. В такий спосіб висловили обурення жорстоким поводженням із тваринами. У нас в місті взагалі дуже багато безпритульних тварин, і взагалі я обожнюю тварин, і мені дуже жаль, коли їх скривджують. Учасники маршу пройшлися центральними вулицями міста. Вимагали припинити використання тварин у цирках, дельфінаріях, тестувати на них косметику, а також прикрашати опудалами заклади харчування та відпочинку. Країна – гуманна країна! Країна – гуманна країна! В кожному ресторані майже є або ведмеді, або леви, або тигри, які теж знаходяться та проживають не в хороших умовах, не задовільних для них, тому що, наприклад, для медведя має бути територія на менше 2 кілометрів, а ми бачимо клітки, вольєри по 2-3 метри. Волонтери сподіваються, що часом прихильників гуманного поводження з тваринами стане більше. Мар'яна Мартин, Олена Бринза, Ольга Паламарюк. Подробиці телеканал «Інтер».